9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Сьогодні розпочався офіційний візит прем'єр-міністра Ізраїлю Бініаміна Нетаньяху до України. До Києва він приїхав вперше за останні 20 років. У Києві Нетаньяху зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським і візьме участь у церемонії вшанування загиблих у Бабиному Яру. Перед візитом до України Нетаньяху поспілкувався з журналістами, зокрема зауважив, що має намір обговорити з українським президентом створення зони вільної торгівлі, пенсійну угоду та інші питання, які ще більше зміцнять відносини між державами. Один військовий загинув, трьох поранено. У зоні операції об'єднаних сил втрат зазнали нацгвардійці внаслідок необережного поводження зі зброєю. Трагедія сталася напередодні, повідомили у штабі операції. Загалом на сході 13 ворожих обстрілів за добу, ще два вогневих удари зафіксовано вже сьогодні. Незаконні збройні формування били з гранатометів та стрілецької зброї. Британська дослідницька група Forensic Architecture оприлюднила нові докази участі російських військових у боях під Іловайськом у серпні 2014 року. Дослідники опублікували супутникові знімки російських збройних автоколон на території України і нової моделі танка Т-72Б3, яка того часу була на озброєнні лише у військових РФ. Нові дані про озброєння Росії на Донбасі використають у позовах українських добровольців проти Російської Федерації, які розгляне Європейський суд із прав людини. Нагадаю, в Іловайському котлі загинуло щонайменше 366 людей і ще 158 вважають зниклими безвісті. Мистецтво на лінії фронту. Відомий харківський художник створив два мурали на позиціях українських військових, просто на лінії розмежування. Усе бачив Геннадій Вівденко. А далі тут не ступала нога репортера. Потрапити в цей міні-музей непросто і пускають далеко не всіх. Проте мистецтво того варте. На залишках напівзруйнованих будівель, що тепер слугують бойовими укріпленнями, створені так звані мурали. Мурали, вони з'являються не лише тільки в мирних українських містах. Там воно називається стріт-арт, а тут на передовій, напевне, це можна назвати war-art. Тому що українські воїни також потребують сучасного мистецтва. З отвору від снаряду на цьому витворі видно сумнозвісний терикон-крокодил. Наші військові нещодавно повністю знищили вогневі точки противника. До них метрів 400. На муралі суворий, але обнадійливий надпис – інший мурал на стіні колишньої ферми. Тепер тут військове укріплення. Чоловік теж, опять же, вирішив оставити нам, як говориться, своє впечатлення о всіх цих событиях. Тут ящики, на ящиках міни, опять же, ящики, подобие ракети. Це теж подобие ракет. Це його задумка, що він нарисував. Написав, всім подобається. Всі приходять, фотографуються. Ця позиція має позивний «Ферма». До війни тут було потужне аграрне виробництво. Місяців зо три тому 24-та королівська бригада імені короля Данила відбила ці позиції у противника. Три тижні тому, у період відносної тиші, сюди приїхав відомий харківський художник Гамлет Зінковський. Він створив ряд муралів у Харкові та Одесі, виставлявся у київському Пінчук-арт-центрі, був представником України на Венеціанському бієналі. Тепер його роботи на передовій. Тут, як говориться, філософська надпись. Але найлютіша зброя в наших добрих серцях. Как сказано в Писании, не силой физической должен быть силен человек, а силой духовной. Сам Гамлет Зінковський від коментарів щодо своєї виставки на околиці окупованого Донецька відмовився, наслідуючи практику відомого англійця Гордона Бенксі. Самі ж бійці ретельно зберігають надбання сучасного мистецтва на передовій. Це своєрідне фронтове бієналле. Ми сказали, що ми сюди нікого підпускати не будемо, щоб ви портили произведення іскусства. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Антон Чуженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Хмельницький міськрайонний суд обрав запобіжний захід блогеру Артуру Сороченку, якого підозрюють у побитті ветерана АТО. Про це повідомляє Радіо Свобода. Його заарештували до 1 жовтня із правом внесення застави в розмірі 40 140 гривень. Сороченку інкримінують хуліганство. Нагадаю, інцидент стався
Ще в липні у Хмельницькому. Тоді 32-річному блогеру Артуру Сороченку не сподобався вислів ветерана про те, що Росія воює проти України. Поліція оголосила зловмисника в розшук після того, як історія з побиттям викликала резонанс у суспільстві. Раніше чоловіка вже судили за крадіжку та незаконне поводження зі зброєю. Двоє людей потрапили до реанімації в Буковелі. Там під час роуп-джампінгу обірвався трос. Чоловік і жінка упали на пішохідну доріжку. Наразі їхній стан стабільний, небезпеки для життя немає. За словами прес-секретаря Буковелю, роуп-джампінг організував приватний підприємець, який лише орендував місце на території курорту. Він неодноразово заявляв про те, що має сертифікати і тестував атракціон. Поки що його роботу зупинили для детальної перевірки. Нові спалахи африканської чуми свиней зафіксували на Львівщині. Худоба почала масово вимирати у свинокомплексі «Галичина-Захід» у селі Кавське. Ветеринари встановили причину – вірус АЧС. Наразі намагаються зупинити поширення хвороби, знищують заражених тварин та проводять дезінфекцію. Для цього залучили фахівців із Держпродспоживслужби. Вакцини від африканської чуми свиней не існує. Для людини ж цей вірус небезпеки не становить. Троє загиблих і п'ятеро травмованих. На Черкащині зіткнулися легковик і рейсовий автобус Черкаси-Миргород. За попередньою інформацією, водій «Деоланос» не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу. Внаслідок лобового зіткнення троє людей в автівці загинули на місці. Ще одну жінку з легковика доправили до реанімації. Постраждали також і чотири пасажири автобуса. Вони з численними травмами та переломами зараз у Чорнобаївській лікарні. Поліція вирішує питання про відкриття кримінального провадження. Із другої спроби до Ізраїлю таки відрядили наркобарона Амоса Довсільвера. Про це повідомила столична прокуратура. Нагадаю, він є засновником мережі поширення канабісу «Телеграс». 15 серпня йому вдалося утекти від працівників СБУ в аеропорту Бориспіль. В суботу його затримали в Умані. А напередодні відрядили літаком у супроводі українських силовиків до Ізраїлю. Крім нього, також арештували трьох спецслужбовців, яких підозрюють у змові з наркобароном. У Кропивницькому масово вимерла риба у річці Біянка. Це невелика притока Інгулу. Її довжина трохи більше, як 5 кілометрів. Що стало причиною мору, дізнавалася Олена Бринза. Дохла риба, брудна вода та нестерпний сморід. Так наразі виглядає річка Біянка у Кропивницькому. Риба почала гинути два тижні тому. Це помітили ті, хто живуть біля річки. Рибу помітили діти мої. Они вышли покупаться, как обычно. Каждый день купаются дети, все. Вышли, говорят, папа, там очень много рыбы. Я подумал, что просто, может, плавает рыбка. Потому что на самом деле малек плавал, все бывало такое. Вот. Но когда я подошел, я увидел, на дне лежит рыба. Так ничего не было, на дне рыба. Тогда я, конечно, я не разрешил им купаться, что-то увидел, что что-то не то. На второй день рыба начала всплывать. І цвіт вже був такий мутний. Люди зі скаргами на масову загибель риби звернулися до правоохоронних органів та екоінспекції. Ну, от це все було усіяно рибою. Много воно лягло зараз на дно. Ну, і от це все лежить, йому кому-то потрібно убрати, тому що це буде розлагатися, все. Тут діти купаються, все антисанітарія. За тиждень у Держпродспоживслужбі Кіровоградщини з'ясували, риба загинула через забруднення ріки каналізаційними стоками. Як вони потрапили у водоймище, наразі невідомо. У воді виявлено перевищення вмісту нітратів та аміаку. Відповідно до бактеріологічного дослідження виявлено також перевищення у воді мікробного числа і колііндексу. Це говорить про наявність у воді лактопозитивних кишкових паличок. Можна говорити про те, що є підозра, що річка забруднена була каналізаційними водами. Доки в Біянці не відновиться водний баланс, екоінспекція заборонила у ній рибалити і купатися. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Стрибки з парашутом, польоти на літаках, змагання зі звукового тюнінгу, автораллі та справжні бої машини. Все це під запальну сучасну музику. Унікальний фестиваль стартував на Прикарпатті. Захід відбувається у Коломиї. Про змагання та рекорди розкаже Жанна Дочак. Ручки на місці, підборіддя прижато. Пішов! Купол! Закручені стропи, що робимо? Зводимо. Все, нормально, розкрутились, тепер усілись. Зосереджені і стривожені. Хлопці та дівчата повторюють настанови інструктора. Дуже страшно, що все забуду, все наплутаю, щось зроблю не так, залечу в якесь дерево, на сцену приземлюсь.
Передпольотний інструктаж пройдено, і літак з відчайдухами на борту піднімається у небо. Я перший раз літав, то чудово. Очікування, те, що очікувалося, то й отримав. Не страшно. Ну, ми літали більш спокійно, без віражів. А на цьому майданчику децибели зашкалюють. На етап чемпіонату України та світу з автозвуку позмагатись, чия автівка гучніша, з'їхались більше 20 автолюбителів. Ця автівка – справжня звукова колонка на колесах. Щоб її обладнати, Роману знадобилося трохи більше півроку і 7 тисяч доларів. Зараз, скажімо так, мітимо на рекорд України. Вже поставили рекорд Румунії. 154,8 децибел було в Румунії. Зараз ми чуть-чуть провели певні зміни і от показали сьогодні вже, скажімо так, зайшли в клас 155 децибел. А тут перевагу надають швидкості. Майже кілометр польовою трасою з крутими поворотами. Екстремальні парні заїзди на майстерність і спритність. І все на ось таких розвалюхах. Все підготовлено, мотор, коробка, хмости, все підготовлено. Механічно готова, як люба машина, навіть ліпше, а з вигляду здається, що готово. Фестиваль Drive for Life – унікальний, запевняють організатори. Аналогів немає не тільки в Україні, а й в Європі. Тут поєднали одразу кілька напрямів – авто, мото та авіатехніку. Приходить фестиваль в Коломиї вже 7-й рік поспіль. І цьогоріч триватиме 3 дні. Жан Дучак, знову Автоназ, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Відповідальність за вибух на весіллі в Кабулі взяла на себе Ісламська держава. Заяву зробили представники терористичного угруповання. Нагадаю, в суботу під час весільної церемонії в одному з готелів Кабула підірвався смертник. Загинули 63 особи, близько 200 поранені. Це вже другий напад в афганській столиці за останні півтора тижня. 10 днів тому здетонувало авто поблизу поліцейської дільниці. Тоді загинуло 14 людей. Майже півтори сотні отримали поранення. За ту атаку відповідальність взяв на себе Талібан. Великій Британії загрожує брак харчів, ліків і пального за умови жорсткого Брекзиту. У пресу потрапило урядове досьє, створене для внутрішнього користування. Документ описує найімовірніші наслідки виходу Королівства із Євросоюзу без угоди. Йдеться про здорожчання продуктів, проблеми з постачанням ліків, пального, затримки в авіасполученні, порушення в роботі портів, створення повноцінного кордону між Північною Ірландією та Незалежною Ірландією. А ще можливі заворушення на тлі економічних проблем. На Даунінг-стріт-10 достовірність досьє підтвердили. Наступного тижня прем'єр Борис Джонсон зустрінеться із європейськими лідерами, щоб укласти нову угоду. Попередньо Брекзит запланований на 31 жовтня. Іспанія погодилася прийняти корабель з мігрантами, який понад два тижні не пускає до себе Італія. Попри згоду шістьох країн розподілити понад сотню африканців між собою, Рим заборонив судну пришвартовуватися. Однак, як пише агенція Рейтер, погодитися на пропозицію Мадрида капітан рятувального судна не може, оскільки на борту склалася критична ситуація. Висаджуватися необхідно вже. І найближчий порт – Лампедуза. Кілька пасажирів спробували дістатися острова уплав, однак їх повернули на судно. Понад 2000 жителів довелося евакуювати на Канарських островах через лісові пожежі. Зайнялося в суботу поблизу міста Валесеко на острові Гран-Канарія. Вогонь швидко поширився. Вже вигоріло близько 1000 гектарів лісу. У прилеглих районах оголосили надзвичайний стан. До гасіння залучили з десяток гелікоптерів. Швидко локалізувати вогонь заважає сильний вітер. В Ісландії попрощалися з льодовиком Ок'єкудль, який практично зник з поверхні землі. Офіційно загибель майже 700-річної брили зафіксували 5 років тому. Те, що колись було велетенським льодовиком, нині перетворилося на невеличкий шмат криги на вершині вулкана. На урочистій церемонії також були прем'єрка і міністр довкілля Ісландії. Вони разом з усіма піднялися на схил вулкана, аби встановити меморіальну дошку із посланням для майбутніх поколінь. Охолодитися по-модному. У Японії в спеку шириться новий тренд – холодний десерт на основі не штучного, а природного льоду. В країні досі працюють майстри, які виготовляють його вручну. Як влаштовані крижані ферми, знає Ірина Іванова. Музика.
У гористій місцевості на північ від Токіо рано вранці лунає конг. Так власник крижаної ферми дякує природі за щедрий цьогорічний врожай – природний лід. Таких майстрів, як Юїчіро Ямамото, на всю Японію лишилися одиниці. З появою промислового виробництва льоду давнє ремесло почало занепадати. Проте цьому чоловікові вдалося започаткувати новий тренд і відродити популярність своєї справи. Цьогоріч ми виготовили 160 тонн льоду, і для них знайшлися покупці. До мене навіть зверталися люди, замовлення котрих я не міг виконати. Їм слід ставати в чергу. Підприємливий фермер зробив ставку на популярний у Японії традиційний холодний десерт какігорі і запропонував його виробникам використовувати природний лід. Щоб приготувати смаколик, кубики льоду тонко подрібнюють і поливають солодким сиропом. Так звичайний десерт перетворився на ласощі класу люкс. Новинка знайшла свого модного шанувальника. Підтягнулися замовники. Спершу в нас було не більше, ніж 3 клієнти на день, а тепер, особливо у вихідні, приходить навіть по 300 людей, тобто у 100 разів більше. Сезон виготовлення природного льоду починається восени, коли в спеціально підготовлений басейн просто неба заливають джерельну воду. З настання морозів верхні шари зчищають від бруду та опалого листя, а ще снігу, який уповільнює процес заморожування. Дощ теж шкодить продукту, лишаючи на кризі тріщини та сліди. Готовий продукт нарізають рівними блоками по 40 кілограмів кожен. Як у стовбура дерев є свої кільця, так і кожен блок льоду має свою історію. Цей лід міцніший, адже процес заморожування триває довше, тож і текстура десерту виходить інша. Немов гриби після дощу, у фешенебельних районах Токіо почали з'являтися кафе, де подають какігорі на основі натурального льоду. Справа стала така прибуткова, що наступного сезону в Японії запрацює ще кілька нових крижаних ферм. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Ретрозаїзд Балтійським шляхом. У Вільнюсі десятки вінтажних автомобілів рушили в символічний пробіг. Його присвятили 30-річчю акції «Балтійський шлях», коли жителі Литви, Латвії та Естонії вийшли на вулицю і утворили живий ланцюг на знак проти окупації балтійських країн Радянським Союзом і злочинів тоталітарного режиму. Ланцюг тоді розтягнувся майже на 600 кілометрів і об'єднав 3 столиці. В акції взяли участь близько 2 мільйонів людей. Традиційний марш оселедців відбувся у Польщі. Близько сотні учасників перейшли Путську затоку у Гдині. А це близько 12 кілометрів мілководдя. Цього року спортивна розвага мала екологічне спрямування. Учасники збирали з дна затоки сміття. Уперше марш оселедця відбувся 2002 року. Тоді в ньому взяли участь лише 4 особи. Свою незвичну назву акція дістала через неформальне прізвисько жителів Приморської Гдині. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся вже з випуску опівдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.